Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вольных людей». Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про чоботаря. Буду відвертий. Коли місяць тому я планував низку сюжетів про високопосадовців МВС, то перелік виглядав приблизно так. Головний слідчий МВС – Віталій Сакал. Головний контролер МВС – Василь Паскал. Головний міліціонер Києва – Олександр Терещук. І чоботар. А хто такий чоботар? Адміністратор? Ну, добре, подивимось його. Але в останні два тижні заступник міністра внутрішніх справ по адміністративній частині Сергій Чоботар і уся його родина стали нашими улюбленцями. Завдяки цікавій біографії, завдяки нападу на нашу знімальну групу, зрештою, завдяки постійній брехні заступника міністра та його оточення. Отож, сьогодні увесь ефір присвячено виключно цьому непересічному персонажу. І головний чоботаризнавець наших грошей – Надія Бурдій. До журналістів я доходжу, відношуся нормально. Я все-таки цивілізований чоловік, проживши стільки, пропрацювавши в Європі. Я професор, кандидат економічних наук, я заслужений економіст України, я маю десятки книг опублікованих. Сергій Чоботар – заступник міністра МВС, борець із корупцією. 17 років державної служби. З 2001 року працював на керівних посадах в адміністрації президента Кучми. З 2007-го – в секретаріаті Кабміну. Я людина, яка прожила, все-таки попрацювала за кордоном і прожила в Європі. Я хочу, щоб вся держава стала європейською. Щоб молодь і діти, вони жили по-європейськи. Із призначенням Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ, Сергій Чоботар став його заступником і керівником апарату МВС. Боротися із корупцією у міліції пана Чоботаря запросив особисто Олександр Турчинов. По вимогам міністра і прем'єр-міністра, тоді президента, виконуючого обов'язки Турчинова, до мене звернулися для того, щоб навести все-таки, якщо боротися з корупцією, навести порядок, в першу чергу, в Міністерстві внутрішніх справ, де дійсно корупційні схеми були колосальні. Та днями Сергій Іванович натякнув – хоче піти з посади. На мене безперервно якась іде атака із засобів масової інформації, якась в тому напрямку, щоб скомпрометувати мене. У інформаційній атаці на себе пан Чоботар, очевидно, звинувачує мене і програму «Наші гроші», а мусив би звинувачувати виключно себе, ну і декого зі своїх родичів. Отож, обов'язковим елементом перевірки чиновника є перегляд його нерухомості. Як задекларованої, так і реальної. У Сергія Чоботаря та його дружини у декларації є 180 квадратних метрів будинку та близько 100 квадратів квартири. Він і справді має будинок у селі Малі Дмитровича, щоправда, на 240 квадратних метрів, і чималу квартиру у центрі Києва, на Печерську. І, скоріш за все, саме про ці об'єкти ми розповідали б більш детально, якби не натрапили у селі лісники на цілі гектари. Село Лісники під Києвом – мальовнича місцина. Сторічні дуби. У 2006 році Боярська лісова дослідна станція передала понад 10 гектарів лісу до сільради лісників, як землі запасу. З'явилась небезпека вирубки лісу. Аби вберегти дерева, тодішня голова сільради вирішує зарезервувати землю на 5 років, а згодом створити заповідник. У селі Лісники не було генерального плану. І у зв'язку з цим вони зарезервували. Але потім, невдовзі після цього, якимось дивним чином вона попала в автокатастрофу і загинула. Ці всі рішення є в наявності. Після обрання нової голови сільради землю в лісниках роздавали і живим, і мертвим. Тож інформація про земельні махінації у лісниках просочилася у ЗМІ. У 2010 році видання «Лівий берег» публікує звіт Держземінспекції. У ньому зазначено, приватизувати земельні ділянки на околиці села Лісники на вулиці Підлісній неможливо через відсутність генерального плану. Тож видані акти на колишній ліс недійсні. У цьому ж матеріалі видання оприлюднює лист
заступника міністра Кабміну Сергія Чеботаря. Чеботар просить голову Держкомзему відкликати звіт Держземінспекції і дозволити вирубку лісу. Журналісти «Наші гроші» виїхали у лісники подивитись, чим завершилась історія. Все перерубали. Отже, рішення Держземінспекції було проігноровано, а може й відкликано за проханням Сергія Чеботаря. Супутникові карти зберегли історію вирубки лісу. Видно, як з 2008 року сотка за соткою під пилкою полягли сотні дерев. А на місці зрубів виростали маєтки. Ми вирішили дізнатись, хто знехтував рішенням Держземінспекції і вибудував розкішні хатинки посеред лісу. Доброго дня. Добрий. А підкажіть, будь ласка, який це номер будинку? А ви хто такі? А ми журналісти. Ми шукаємо 19-й будинок, не можемо знайти. Підкажіть, куди нам іти? І ми журналістів не визивали. Так ми ж не до вас, чи у вас 19-й будинок? Так, до свидання. А у вас 19-й, так? Маєтки і справді розкішні. За високим парканом на 1,5 гектарах розташувався комплекс із 3 будівель. Одна у стилі середньовічного палацу, інші – сучасніші. Більшість території вже повністю оздоблена. Частина саме зараз розрівнюється. А робітники продовжують бетонувати паркан. За кадастровою картою Чеботарям належать 3 ділянки під будівлями. Загальна площа – 75 соток. Та це фрагменти в центрі одного земельного масиву у вирубаному лісі. Решта земельних клаптиків записані на пані Аліну Яворську. Земля Чеботарів нічим від земель Яворської не відокремлена. Та й сама Яворська родині Чеботарів не чужа. Але про неї пізніше. Офіційні акти на землю ми опублікували не одразу, надавши пану Чеботарю можливість зробити чимало цікавих заяв. Спочатку він говорив, що ані він, ані його родина не має нерухомості у лісниках. А інформація про це – наклеп та провокація. Після оприлюднення актів МВСник згадав. Будинок в лісниках – він мого зятя, на моєму зяті. Той будинок в лісниках, він там живе. Там він ще не добудований. Він будується 7 років. Той учасник, який був на дочці, вона його продала. Йому, зятю, там взамін якихось питань. Неправда. Відповідно до витягу із Держреєстру, земля та маєтки записані на дочку пана Сергія Чеботаря. Той учасник, який був на дочці, вона в 2010 році його взяла, просто продала, сказала, папа, він мені поки не треба, я там не хочу і не буде. Переконатись у тому, що Оксана Чеботар і досі є власницею землі та маєтків, можна у 2 кліки. Однак, я абсолютно впевнений в тому, що заступник міністра внутрішніх справ дійсно не знав про те, що в Україні відкритий реєстр інформації про нерухомість. І будь-яку його брехню можна легко викрити. За відсутності такого реєстру про причетність Чеботарів до забудови в лісниках свідчила Білла Кемрі, дружини Чеботаря Варвари, яку ми помітили на території маєтку. Однак після того, як ми зафіксували цей автомобіль, на знімальну групу напали. Побили оператора, відібрали відеокамеру та відеореєстратор. Напад стався у 2 епізоди. Спочатку чоловік, який вийшов з території маєтку Оксани Чеботар, ганявся за оператором, а за машиною знімальної групи стежив білий мікроавтобус. Потім цей чоловік на цьому мікроавтобусі вже із знятими номерами за підтримки ще кількох молодиків скоїв відвертий грабіж. Минуло 2 тижні. Міліція досі нікого не знайшла. Тож, як я і обіцяв, сьогодні ми самі розповімо, хто на нас нападав. Буде цікаво. Ось відео нападу цього чоловіка. Він вийшов із будинку, який записаний на Оксану Чеботар, дочку заступника міністра МВС. За декілька годин цей самий чоловік разом з 2 іншими молодиками під'їхав на білому мікроавтобусі «Фольксваген». Автомобіль перекрив дорогу знімальній групі, чоловіки залізли у машину і силою забрали камеру і відеореєстратор. Оператору завдали тілесних ушкоджень, після чого невідомі зникли. Журналісти одразу викликали міліцію. Ну, ззаду залізла людина, почала якби мене так, ну, за шию, типу, там, ну, душити. І двоє по боках, і забрали камеру. Вони погрожували, питали, хто нас замовив. З того часу минуло 2 тижні. Правоохоронці і досі шукають зловмисників. Однак ми їх уже знайшли. Водій запам'ятав номери автомобіля, який півдня стежив за знімальною групою. На сам напад зловмисники приїхали, знявши номер. Але їх це не врятувало.
Власник машини – Сергій Гаврилко. Ось його фотографія. І це перший нападник. Гаврилко – директор компанії АТН. Серед засновників фірми – Олег Поліщук, зять Сергія Чеботаря. Це другий нападник. Саме зять Чеботаря зафіксований на відео першого нападу. Саме зять заступника міністра внутрішніх справ разом із директором своєї фірми та ще одним молодиком напав на знімальну групу, побив оператора та вчинив банальний грабіж, викравши дорогу відеокамеру та реєстратор. Очікувати на спритність міліції не доводиться. Навіть сам заступник міністра внутрішніх справ і за сумісництвом тесть нападника до сьогодні робить вигляд, що не знає, хто напав на журналістів. Потім вечором говорить, що вони з ЗІКа вернулися, як будто туди, в лісники, і їх хтось там, у них хтось забрав камеру, два якихось чоловіка, а їх було в машині четверо, забрали у них камеру. Непонятно, які, хто які. Не зацікавився історією свого заступника і сам міністр. Після нападу ми передали документи на землю Арсену Авакову. Та він просто відвернувся. Пане Аваков, це документи, які підтверджують, що земля під будинком, де вчора стався напад на нашу знімальну групу, належить доньці заступника, вашого заступника Сергія Чеботаря. Ми чекаємо на вашу реакцію на ці документи. За тиждень після нападу антикорупційний комітет при Верховній Раді запросив Чеботаря та Авакова на засідання, аби обговорити інцидент. Обидва МВСники проігнорували запрошення вчергове. Міністр внутрішніх справ не з'явився на жодне запрошення, яке ми цього року надсилали, а сьогодні не прислав жодної інформації і жодного представника. В ході обговорення комітет дійшов висновку рекомендувати провести МВС внутрішнє розслідування. Звернутися до ГПУ з вимогою розслідувати цей напад, звернутися до Авакова з вимогою провести службове розслідування, на час якого відсторонити Чеботаря, впродовж тижня поінформувати комітет і розглянути професійну придатність начальника міліції Київської області. Отож, другий тиждень міліція шукає зятя заступника свого міліцейського міністра, який вийшов з будинку доньки заступника міліцейського міністра, а потім приїхав на мікроавтобусі директора своєї фірми з директором своєї фірми і вчинив грабіж. У міліції є фото, відео, адреса, номер машини. І вона другий тиждень шукає зятя заступника міліцейського міністра і не знаходить. До речі, так як пан Чеботар за останні два тижні звик спростовувати неспростовуване, то я мушу зауважити. Сергій Іванович, навіть не намагайтеся сказати, що то не ваш зять. Серйозно, ми з'їздили за іншими адресами, ми поговорили з консьєржами, ми поговорили з сусідами. Цей чоловік реально живе з вашою донькою. Не зрікайтесь його. Зять пана Чеботаря – дуже цікава особистість. Він займається транспортними перевезеннями. І як із будинком, заради якого Сергій Чеботар писав листа у Держзамінспекцію, тесь допомагає, чим може. Олег Поліщук – співзасновник фірми АТН та приватного підприємства «Клону» із такою ж назвою. Друга співвласниця – вже відома вам Аліна Яворська, на яку записана решта земельних ділянок навколо будинків Оксани Чеботар у лісниках. Компанії Поліщука добре відомі колишньому керівнику Укртрансінспекції. Компанія АТН, яка має там близько 26 тисяч власних автобусів, обслуговує десятки рейсів міжобласних, внутріобласних рейсів. Виникає питання, звідки автобуси для того, щоб їх реально виконувати ці перевезення. Коли ми почали перевіряти цю інформацію, з'ясували, що під дахом такої компанії знаходиться на порядок більше автобусів. Для того, щоб виїжджати на рейс, у компанії має бути пакет документів. Серед обов'язкових – ліцензійна картка, дозвіл на маршрут та паспорт маршруту. Один із маршрутів компанії Поліщука – Біла Церква Київ. Відправлятись маршрутка АТН мала б з автостанції Київ. Однак насправді збирає пасажирів на станції метро Лебідський. Ми спробували подивитись документи цієї компанії. От диспетчер. Скажіть, будь ласка, а паспорт? Я журналістка телеканалу ЗІК, знімаю сюжет. Є паспорт маршруту? Що маршрутка зупиняється на цій зупинці? А ви откуда? Журналістка телеканалу ЗІК. А чого вона у вас не висить? Я показую вам. Ось, посвідчення. Так, треба, щоб вона висіла. Має бути тут паспорт маршруту. Є він? Хто вас послав? Що значить, хто мені послав?
У вас мають бути документи. Якщо у одного з водіїв немає документів, то інший, за його словами, взагалі їздить на власному авто. І навіть номери машини приховує. Скоріш за все, цей водій просто сплачує ЕТН за можливість їздити маршрутом. Це публічне місце, маємо право знімати. Моя машина відчуває. Кого вас сюди прислав? Що значить, хто мене прислав? Сделать цель? Ну, вопрос задаю. Чекайте, а ви тут працюєте зараз нелегально. У вас немає документів. А вас мають бути легально працює? Ніхто. Донедавна майданчик для громадського транспорту у цьому місці орендувала компанія КАН. Розповідати про те, як вони втратили свою зупинку у Кані, відмовились. І це не дивно. Наші гроші отримали відеозапис розборок Поліщука із легальним перевізником. Маршрутки Кану просто викинули силою. Ну, камера ж є. Що ти яка? Що ти переходиш на лічності? Блокували машину. Водій дзвонить до мене. Що ти кажеш? Прошу так нагло з тітушками своїми, хлопцями. Спортивної статури. У підприємства АТН немає документального підкріплення до цієї території. А ось серед представників АТНу, що прийшли загарбати зупинку, той самий хлопець, що тиждень тому охороняв маєток чоботарів у лісниках. Їдемо в офіс компанії АТН до власника, зятя чоботаря та нашого грабіжника Олега Поліщука. Доброго дня. Компанія АТН, так? Скажіть, будь ласка, а ми приходили декілька днів тому, нам так і не передзвонили. А можна? А чого ви закриваєте двері? Скажіть, будь ласка, а хто відповідає за маршрути? Ось ваші маршрутки з ліцензійними картками компанії АТН стоять на зупинці Либідській, відправляються на Білу Церкву. У них немає паспорту маршрутів. Дівчата, всі питання до руководства. І заберіть, будь ласка, камеру. Для того, щоб здійснювати міжміські перевезення, у кожної маршрутки має бути паспорт маршруту. АТН цим знехтувала і збирає людей, де захоче. У 2014 році журналіст видання «Конфлікти і закони» звертався до управління інфраструктури та туризму Київської обласної адміністрації. Ті у відповідь на запит зазначили, що нічого не знають і знати не хочуть. Факти, які засвідчують причетність приватного підприємства АТН до нелегальних перевізників, раніше не надавались. Навіть за наявності таких фактів, Київська обласна державна адміністрація не має повноважень припиняти дію договірних відносин на перевезення пасажирів на маршрутах загального користування з АТН. Шансів, що Київська адміністрація помітить порушення у цьому році, ще менше. Адже з кінця минулого року в управлінні адміністрації, яка відповідає за ліцензування маршрутів, працюють колишні співробітники АТН – Андрій Прохоренко та Костянтин Маруженко. Втім, Києвом інтереси компанії не обмежуються. АТН та споріднені із нею компанії курсують всією Україною. Це тіньова схема, яка працює по всій Україні, дає можливість незаконного збагачення власникам компаній, які мають, скажімо так, дозвіл на маршрут. Тому що ті, хто працюють під дахом, платять щоденну плату за використання цього дозволу від 50 до 100 доларів. Колишній голова транспортної інспекції розповідає, спроба позбавити компанію документів, які вона передає іншим перевізникам, викликала тиск з боку заступника Авакова, який так вихваляється своєю антикорупційною діяльністю. Коли я працював головою Укртрансінспекції, мені зателефонував чоботар і запропонував, так сказати, поубавити свій пил в боротьбі з тіньовими схемами, в частності, компанія АТН. Вислухавши його, ми закінчили розмову на підвищених тонах. Я сказав, що більше до мене не телефонував. Листи голові Держзамінспекції з проханням дозволити вирубку заради будинку дочки. Дзвінки голові Держтрансу з вимогою облишити сумнівний бізнес зятя. Мала розповідь про невтручання у камери спеціально привезених журналістів. Яка життя там в дочки складається, якщо в неї буде, ну це її вже особисте життя, яке я не можу туди вмішуватись, ще раз повторю. Не буду і не хочу вмішуватись. Все вірно, вже і так достатньо допоміг. Із землею в лісниках і бізнес зятя на ноги поставив. Як бачимо, пан Чеботар втручається, але виключно на користь родини.
Знаєте, після нападу та розголосу у новинах на адресу програми надійшла колосальна кількість свідчень про причетність чоботаря до тих чи інших оборудок. На жаль, підтверджень таким речам, як продаж звання, наприклад, або продаж посади, їх немає. Тому й говорити ми про це не будемо. Однак, один дуже дивний, як для заступника міністра внутрішніх справ, зв'язок вдалося підтвердити документарно. Мова йде про стосунки чоботарів із бізнесменом, депутатом та регіоналом. Зараз побачите. Один із будинків на землі доньки чоботаря має на своїх воротах ініціали ВП. Попри те, що за документами він належить Оксані Чеботар, ані Сергій Іванович Чеботар, ані Олег Іванович Поліщук такі ініціали теж не встановлять. Та про будинок-палац у селі говорять, як про маєток відомого бізнесмена і людини зі складною біографією Володимира Продівуса. Володимир Продівус – український підприємець, меценат, народний депутат 7-го скликання від партії регіонів, голова ради директорів корпорації «Прем'єр-фінанс», голова наглядової ради «Мостобуду». Компанія є одною з найбільших у сфері будівництва інфраструктурних споруд, мостів, естакад та автомагістралей. Та родину чоботарів пов'язують із Володимиром Продивасом і більш формальні ниточки, аніж ініціали на воротях. І ще одна ниточка – це спільна адреса фірми, пов'язаної із Володимиром Продивасом «Нива Виша» і фірми Аліни Яворської «Торговий дім Регіна». Обидві зареєстровані на Баренбойма 12. До того ж, Продивас має свою торгову марку мінеральної води «Регіна». Окрім цілої низки більш-менш легальних бізнесів, Володимира Продиваса пов'язують із легендарним українським тіньовим заробітком – видобутком бурштину на Рівненщині. На відео річної давнини Володимир Продивас із групою озброєних автоматами чоловіків зафіксований під час конфлікту у Рівненській області. Тоді його звинувачували у спробі силою встановити контроль над копачами бурштину. Під час розгляду справи про напад на групу «Наші гроші» у парламентському комітеті з протидії корупції з'ясовується. Про зв'язок із бурштином тут знають. Ситуація така, що я отримав теж документи в Волинській області щодо дуже серйозних корупційних правопорушень на Волині стосовно і добичі бурштину, і стосовно незаконної діяльності міліції щодо там незаконних перевезень і роботи з митниками. Тому я прошу вас підтримати, щоб додати і ці матеріали, які будуть вивчені мною. Якщо ви спитаєте мене, кому ми зобов'язані щастям мати такого чудового чиновника, то я відповім – Олександру Турчинову. Про це говорить і сам Чеботар. По вимогам міністра і прем'єр-міністра, тоді президента, виконуючого обов'язки Турчинова, до мене звернулися для того, щоб навести все-таки, якщо боротися з корупцією, навести порядок, в першу чергу, в Міністерстві внутрішніх справ, де дійсно корупційні схеми були колосальні. Про що Чеботар не говорить, то це про те, що його запросили фактично на сусідських засадах. Давайте поглянемо на ділянки навколо маєтку Оксани Чеботар у Лісниках. І побачимо наступне. Земля просто за територією чоботарів оформлена на Раїсу Вишневську. І це сестра дружини екс-першого віце-прем'єр-міністра Олександра Турчинова. Зауважу, що ці ділянки ще більше заглиблені у лісовий масив, а найкоротша дорога до них саме через маєток чоботарів. Можу лише подякувати Олександру Валентиновичу за цю чудову креатуру. Наостанок я, знаєте, планував викласти хронологію брехні чоботаря стосовно цього будинку у Лісниках і як його брехня спочатку змінювалась напівправду, а потім так поступово мігрувала в бік реальності. Але ми не маємо на це ефірного часу. Однак слова чоботаря під час чаювання із звезеними до нього додому журналістами я все ж таки повторю. І я людина, яка прожила, все-таки попрацювала за кордоном і прожила в Європі, я хочу, щоб ця держава стала європейською. У європейській країні навіть натяк на щось із того, що ми тут оприлюднюємо із доказами, призвів би до миттєвої відставки чиновника, до проведення всебічного розслідування і, зрештою, до ув'язнення за корупційні дії. Тож, якщо пан Чеботар так прагне європейськості, йому саме час збирати речі і їхати до найближчого райвідділку. Більше цікавих розслідувань про МВС побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». І, Сергій Іванович, зятя прихопіть.
До зустрічі. Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вільних людей».